На першому кроці ми бачимо ось такий титульний, скажімо так, елемент. Ми натискаємо, що ми у вільному будемо працювати в середовищі. Наступний етап – це реєстрація. Ви можете зареєструватися або обрати один з уже існуючих ваших аккаунтів. Для того, щоб створити новий, ви натискаєте «Новий». Значить, додавати відео ви можете або завантажуючи з жорсткого диску, або набираючи адресу в мережі інтернет. Написали адресу, натиснули пошук, з'явилося відео, яке ви будете використовувати, додаємо. Значить, зверніть увагу, верхня частинка – це ті можливості, які надаються сервісам в безкоштовному варіанті. Це створення питань з множинним вибором, це створення питання з однією вірною відповіддю, це створення питання, де у нас дитина пише відповідь текстову. Ви можете застосовувати принцип малюнку, тобто відмічати на відео певні елементи. Можна додавати під час відео додаткові зображення і можете зробити текст. Якщо ви додаєте текст, ви перетягуєте. Ось написано, натисніть тут для введення тексту на слайд. Можна обрати розташування по лівому, по правому, це за шириною. Це може бути навіть маркований список. Це може бути посилання на щось інше. Може бути жирний, курсив, підкреслений. Ви бачите, можна змінювати розмір шрифта. Приклад. Після того, як ви зробили всі налаштування, ви натискаєте підтвердження. Комп'ютер у вас питає, чи буде знаходитись текст тут, як зараз, в лівій частині, тобто на самому відео, чи ви можете вибрати в правій частині. Текст буде по відношенню до відео. Наступним питанням, якщо ви обрали справа, то у вас буде, чи зупиняти відео під час демонстрації цього тексту, це пауза, або не зупиняти, а демонструвати відео, текст під час демонстрації відео. Якщо ви обираєте цей варіант, то комп'ютер питає, яку кількість секунд потрібно, щоб текст був на слайді. Якщо ви обираєте, що у вас текст з'являється безпосередньо на самому слайді, то додається ще одне питання, який фон буде за текстом: прозорий, напівпрозорий і чорний. Закриваємо. Ми додавати текст не будемо, тільки елементи. Значить, якщо ви вибираєте елемент малювання, то знову-таки визначаєте, в якому місці і що потрібно відмітити. Тобто можете якийсь елемент відмітити, щоб звернути на це увагу глядачів вашого інтерактивного відео. Прибираємо. І якщо потрібно додати додаткове зображення, ви його завантажуєте. Відкрите.
і розташовуєте в тій частині, де потрібно. Можете змінити, збільшити, зменшити. Знову таки комп'ютер питає всі ті ж самі питання, тобто зображення буде безпосередньо на слайді відео або з правої сторони. Може бути інші варіанти, які ми вже розглядали. Ось ми переходимо в ту частинку відео, де бажаємо додати питання. Вибираємо вид питання. Наприклад, текстове питання. Навіщо потрібно? І учні повинні відповісти. Підтверджуємо, визначаємо, що питання буде зліва. І буде пауза під час перегляду. Нас це влаштовує. Ось наше питання буде відображатися в цій частині. Далі переглядаємо відео. Ми бажаємо тут поставити питання з декількома варіантами відповіді. Обираємо, пишемо питання. Варіанти відповіді. Записали. Натиснули достатньо. Визначили, в якій частинці. Ось у мене буде на екрані таким чином. Ось такі якісь приблизно відповіді. І зверніть увагу, отут з'явилися плюсики. Цей варіант дозволяє зробити навіть перевірку. От я визначаю, що це питання, якщо сюди натискають, то це буде невірно. Якщо сюди натискають, то це буде вірно. Якщо сюди натискають, буде невірно. Далі. Підтвердила. Після того, як ми зробили відео, ми його публікуємо, тискаємо Publish, даємо йому назву, ми можемо його переглянути. Ми бачимо ті питання, які ми записали.
Бачите, якщо правильна відповідь зразу відображається. І ось дискусійне питання. Для того, щоб поділитися створеним продуктом з іншими, ви нажимаєте share. Ось посилання, яке ви можете зробити потім коротким. Отут можете додати групу, яку за електронними адресами надіслати. Ось код для будування на сайт або блог. Ну і можете в Google Class, якщо ви під'єднані, туди теж його розмістити.